Уявіть собі острів, де 100 людей, досконалих логіків, ув'язнені божевільним диктатором. Втечі немає, за винятком одного дивного правила. Будь-який в'язень може вночі підійти до охоронців і попроситися на волю. Якщо у нього зелені очі, його відпустять. Якщо ні, кинуть у жерло вулкану. Так сталося, що всі 100 в'язнів мають зелені очі. Але вони живуть там від народження, і диктатор подбав про те, щоб вони не могли дізнатися про власний колір очей. Тут немає жодних поверхонь, що відбивають світло, вся вода в непрозорих ємностях, і найголовніше, їм не дозволено спілкуватися між собою, хоча вони бачать одне одного під час ранкового перепису. Проте всі вони знають, що ніхто не ризикне спробувати втекти без абсолютної впевненості в успіху. Після тривалого тиску з боку правозахисних організацій, диктатор неохоче погоджується дозволити вам відвідати острів і поговорити з ув'язненими на наступних умовах. Ви можете зробити лише одну заяву, і ви не можете повідомити їм жодної нової інформації. Що ви можете сказати, щоб допомогти звільнити в'язнів, не накликавши на себе гнів диктатора? Після довгих роздумів ви говорите натовпу, що принаймні в одного з вас зелені очі. Диктатор насторожується, але заспокоює себе тим, що ваша заява не могла нічого змінити. Ви йдете, і життя на острові, здається, триває, як і раніше. Але на сотий ранок після вашого візиту всі в'язні зникли, кожен з них попросився на волю напередодні ввечері. Як же ви перехитрили диктатора? Можливо, вам допоможе усвідомлення того, що кількість ув'язнених є довільною. Давайте спростимо ситуацію, уявивши лише 2 в'язнів – Адрію та Біла. Кожен з них бачить одну людину з зеленими очима, і наскільки вони знають, вона може бути єдиною. Першої ночі кожен залишається на місці. Але коли вони бачать один одного вранці, вони отримують нову інформацію. Адрія розуміє, що якби Біл побачив поруч із собою не зеленооку людину, він би пішов тієї ж ночі. Але, зробивши висновок, це твердження могло стосуватися лише його самого. Одночасно Біл усвідомлює те ж саме про Адрію. Той факт, що інша людина чекала, говорить кожному в'язневі, що його власні очі мають бути зеленими, а на другий ранок їх обох немає. А тепер уявіть собі 3-го в'язня. Адрія, Біл і Карл бачать 2 зеленооких людей, але не впевнені, чи кожен з них бачить також 2 зеленооких людей, чи тільки одного. Вони перечекали першу ніч, як і раніше, але наступного ранку вони все ще не були впевнені. Карл думає, що якщо у мене не зелені очі, то Адрія і Біл просто спостерігали один за одним, і тепер обидва підуть на другу ніч. Але коли він бачить їх обох на 3-й ранок, він розуміє, що вони, мабуть, теж спостерігали за ним. Адрія і Біл пройшли через той самий процес, і всі вони поїдуть 3-ї ночі. Використовуючи таке індуктивне міркування, ми бачимо, що картина буде повторюватися незалежно від того, скільки в'язнів ви додасте. Ключовим моментом є концепція спільного знання, запропонована філософом Девідом Льюісом. Нова інформація міститься не у вашій заяві, а в тому, що ви сказали її всім одночасно. Тепер, окрім того, що кожен ув'язнений знає, що принаймні один з них має зелені очі, він також знає, що всі інші ведуть облік усіх зеленооких людей, яких вони бачать, і що кожен з них також знає про це і так далі. Чого не знає жоден в'язень, так це того, чи є він сам одним із тих зеленооких, за якими стежать інші, доки не мине стільки ночей, скільки в'язнів на острові. Звісно, можна було б заощадити в'язням 98 днів на острові, сказавши їм, що принаймні 99 з вас мають зелені очі. Але коли йдеться про божевільних диктаторів, краще мати хорошу фору.